Всім привіт! Сьогодні вам покажу, чого, на мою думку, не вистачає в нових джепах після 2010 року випуску. Що було в старому Патріоті, на мою думку, яке варто було продовжити і в нових. При відкриванні заднього багажника у нас є підсвітка. Ось вона. До 2010 року цей фонар знімався і могли його взяти з собою, куди їм потрібно. Я думаю, що це вночі, це дуже доречно. Зараз вам покажу відео з американського сайту, де є ця опція. Як на вашу думку, чи потрібна була б така опція в машинах після 2010 року?